Шановні, ми зараз повернемось до наших внутрішніх справ. Тут наступна подія сталася. Восьмий Львівський апеляційний суд, по суті справи, заборонив Соціалістичну партію України. А з нами зараз на зв'язку Ірина Федорів, головна редакторка руху «Чесно». Пані Ірино, вітаю вас в ефірі. Вітаю вас. Додам, що от буквально кілька годин тому заборонили і партію Шарія. А, ось так. От, ну, значить, про Ми не про просто з суду вас про це інформуємо. Зрозуміло, дякую. Практично ексклюзив ми зараз отримали в ефірі, так? Отже, соцпартія в Україні закінчилася. Вона, от як на мене, вона, звісно, асоціюється з Олександром Морозом. Ви знаєте, я таких, як Олександр Мороз, називаю капітан Титаніка. Я поясню, чому. Так, я поясню свою думку, чому. Тому що от все, що можливо, було зроблене добре цією людиною, воно перекреслюється якимось, я вважаю, ганебним епізодом із життя чи якоюсь страшною фатальною помилкою. Так, ну от мені здається, для Мороза таким кінцем політичним це була зрада України з Януковичем. Оця антикрит. Це Ну, моя думка. однозначно, тоді і Луценка від нього відвернувся, який був на Україні без Кучми, і ну багато хто вийшов тоді з соцпартії. Це правда, так. І ось ця антикризова коаліція з Януковичем, вона зіграла рукову роль в приведенні, в принципі, Януковича до влади, потім в якості президента, я так вважаю. Ну і Ну взагалі, от так, бо вони Олександр. формували коаліцію, вони давали йому в руки повноту влади. Це, по суті, якщо ти не можеш сам сформувати владу, добираєш соціалістами, ну то вони вже стають твоїм інструментом. І, по суті, Мороз виміняв майбутнє країни на своє майбутнє, бо став спікером. Ну це ж були торги його особисті. Точно, точно. Оце Олександр Мороз на трибуні із дурнуватим абсолютно букетом троянд від Януковича. От мені здається, це просто видовище жалюгідне. Жалюгідне, яке я ніколи, особисто я ніколи не забуду. Так? А Ну, це хто ще? однозначно, а ви згадайте, що було в лютому перед тим, як на нас на повномасштабно напала Росія, коли він поперся до Лукашенка. Поперся до Лукашенка, я коли дивився на Мороза з Лукашенком, я розумів, що ось вони там люди тієї формації. Та от мені Ну, здавалося, ретрогради. так. Ну, отже, з Морозом менш-більш все зрозуміло. Якими ще яскравими персонажами запам'яталась соцпартія? Ну, дивіться, коли Мороз вже, скажімо так, зробив свій фатальний вибір на користь Януковича, більш-менш такі якісь адекватні люди з цієї партії пішли, ну, для яких зрада держави була неприйнятною червоною лінією, за партію теж почали боротися, і на арену вийшов Рудьковський. Це був такий другий етап в соцпартії, але Рудьковський в соцпартію прийшов коли? Коли він заявив про те, що виходить з партії регіонів, бо він був не згодний з тим, що відбувалось на Майдані. Ну, Рудьковський взагалі такий колоритний персонаж. Ну, а після Рудьковського, це ті вже, хто Рудьковського пам'ятають, зараз вже, напевно, всі пам'ятають Іллю Киву. Ну, це такий був етап соцпартії доволі смішний, тому що Кива, якого ми всі розуміємо, що це зараз держзрадник, він склав повноваження народного депутата, втік. Він, коли прийшов в соцпартію, оголошував курс на євроінтеграцію, говорив про НАТО і, зрештою, пішов від соцпартії у президенти. Ну, зрозуміло, що рейтинг був мінімальний, і ми розуміємо, що це, ну, не була якась ідеологія, яку сповідував Києва, це була суто технічна роль. Він мав відколоти якісь там голоси про європейські, хто за НАТО, бо ставка була на те, щоб вивести Бойка, ну, як вони там собі планували, в другий тур і підвищувати ставки для регіоналів. Ну і зрештою, якщо він в 2019 році навесні кандидувався в президенти від соцпартії, а літом пішов в нардепи від ОПЗЖ, ну то ця вся гра, вона зрозуміла, вона щитується. І зараз суд, коли забороняв соцпартію, це якраз те, що ми, як рух «Чесно», знайшли ще до суду, що зараз партію очолює людина, яка очолює благодійний фонд Києва. Тобто, по суті, це там права рука Киви, яка очолює його фонди, він нею курує.
І це і була мотивація в суді, чому заборонили соцпартію, тому що це люди, які підконтрольні державному зраднику Києві, курують цю партію. Так, тобто Київ так хаотично шукав собі місце в політичному спектрі. А ще згадайте, він же дружив з Дмитром Корчинським якийсь час, правда? Ну, а Корчинський дружив з Вітренка, і вони теж ходили проти НАТО, вони теж робили протести з Симоненка. Тобто це все одна когорта, яка заробляла на оцій риториці, що НАТО, фашисти прийдуть, заберуть нас Україну, заберуть Крим. Вони це сіяли 20 років, і тому вони повну відповідальність несуть за ті вбивства, які зараз відбуваються в нас в Україні, за поранених дітей, за смерті дітей. От вони всі, Вітренка, Корчинський, Симоненка, Кива, всі оці люди, які є, по суті, причетними до формування цієї проросійської риторики, вони в цьому винні. А Корчинський теж виступав проти НАТО? Я от просто вже звичайно, зараз не згадаю. Звичайно, вони були в протестах з Вітренка. Згадайте, скільки було протестів в країні. Вони виходили в Києві. Вітренка протестувала і в Криму. І Симоненко ходив на ці протести. І Корчинський з своїм братством ходив на ці протести. Ну, це ж не просто так. Ну, формувалися ці радикальні крила. Ви нагадали про ще одного персонажа, та Наталію Вітренко. От я зараз згадав, та був такий персонаж в українській політиці, і вона ж теж вийшла із Соціалістичної партії України. Так, так, вона перший раз балотувалась від соціалістів і створила прогресивних соціалістів, так би мовити. Але зрозумійте, от зараз теж дуже цікаво в судах спостерігати за тим, що відбувається, бо ці всі проросійські партії, там держава, соцпартія, вони не захищаються. А Вітренко єдина, хто подала зустрічний позов, і суд по партії Вітренка перенесли. І тут треба зауважити, ну от мало хто знає, Мін'юст провів шикарну, просто шикарну диверсійну роботу щодо російських партій. Коли в нас заборонили комуністичні ідеологію і компартію, почали оці от партії, партія Вітренка, там робітнича партія марксистсько-леніністська, змінювати статути. Вони приносять їх в Мін'юст, аби змінитися і брати знову участь в політичному житті. А Мін'юст відмовляється їм змінювати статут. Каже, тут ви кому не зробили, тут ви крапку не зробили. І в 19-му році партія Вітренко висунула її кандидатом в президенти. Але реально балотуватися вона не могла і подавала в суд, що Мін'юст не приймає в неї документи до змін. Тому ми маємо подякувати Мін'юсту за те, що в них, в принципі, там останні роки була послідовна позиція. От хтось в Мін'юсті, там кілька міністрів змінювались, але прийняв це відповідальне рішення і просто влаштував їм італійський страйк. І приймав документи, шукав зауваження і відповідав, що не можуть внести статутні зміни. І тому ці колишні нафталінові проросійські політичні проекти не могли брати участь у виборах. Так, наплодилося у нас соціалістів, тих, хто називає себе соціалістами. Я би, відверто кажучи, заборонив би їх би всіх гамузом ще раніше. Ну так, з точки зору національних інтересів, і згадав якось, що соціалісти наробили біди ще на початку 20-го століття. Якщо згадаємо, вони взагалі були прибічниками ідеї спочатку конфедерації з Росією, потім заперечували те, що Україні потрібна армія. Ну, такими пацифістами виступали свого часу. Я не знаю, у нас кілька хвилин про соціалістів ми поговорили, чи про партію Шарія варто взагалі згадувати з огляду на її мізерність і нікчемність. Ну, дивіться, тут треба згадувати не про партію Шарія, а про те, що держава мала так само захищатись від таких проросійських проєктів. Ну, тому що ми розуміли, яку це небезпеку становить. Вони на парламентських виборах, ви думаєте, нічого не досягли? Вони взяли 2,2% і вони вже претендували на державне фінансування. І держава, тобто ми, як платники податків, мали би давати гроші на розвиток партії Шарія, ви уявляєте? Ну і держава шукала свої механізми, щоб вони це фінансування не отримали. Але насправді важливо не забороняти партії. Важливо судити оцих держзрадників. У нас проблема в тому, що Царьов, який балотувався в президенти в 2014 році, тільки зараз в цьому році засуджений. Скільки років пройшло? Ми маємо судити не партії, а людей.
І засуджений, помітьте, заочно, тому що воно, оцей Царьов, разом з окупантами прийшов і в Київській області, тут налагоджував роботу окупаційних адміністрацій. Ми йому в 14-му році дали можливість кандидуватись. Ну, це що таке? Ну, як ми могли, маючи такі інструменти, як силові органи, маючи інструменти, як правоохоронні органи і суди, як ми могли це допустити? Тому питання не в партії Шарія, яка там коштує 0 копійок в базарний день, а питання в самому принципі, як у нас партія Шарія могла з'явитися в бюлетені, як Царьов міг подати документи в ЦВК, він сам знявся в 2014 році. Але сам факт, що цей держзрадник прийшов в ЦВК і в нього прийняли документи, він викликає питання. Це наша, знаєте, неймовірна толерантність до ворогів, яка постійно вилізає боком. У нас хвилинка в ефірі, Ірино. А що відомо про самого Шарія? Де воно прячеться, оце явище? Де воно ховається? Де воно знаходиться? Дивіться, це наша проблема, що ми коли влаштували таку спецоперацію, заявили, що ГГ, ми затримали Шарія. Не були подані документи по екстрадицію, і суд вирішив його відпустити і почекати документів. Це була стратегічна помилка, тому що коли готуються такі спецоперації, пакет документів мав вже бути в зубах відповідної людини, яка просто мала бомбити суд і казати, ось у мене документи про екстрадицію. Тепер нам кажуть правоохоронці, що це затягнеться на рік. Ну, ви ж розумієте, що Шарій може там протягом того часу, коли не тривають суди, виїхати, зробити собі третій, п'ятий паспорт. Ну, ми будемо сподіватися, що європейська система не дасть йому втекти, але він може втекти там, я не знаю, через якийсь кордон Євросоюзу по третьому чи п'ятому паспорту. Я більш ніж певна, що в нього може бути кілька взагалі паспортів, тому що, ну, коли ФСБ працює, то, ну, вони ж теж працюють з якоюсь стратегічною перспективою. Легендують, так. І забезпечують всім необхідним. Ірина Федорів з нами була, головна редакторка руху «Чесно». Дякую, Ірино. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.